Привіт усім глядачам головного танцювального в ефірі Music Box. Розпочинається випуск Music Box News Daily. Тут я, Саня Димов, і сьогодні повністю поговоримо про вручення церемонії Греммі. У Лос-Анджелесі минулої ночі відбулося вручення найпрестижнішої премії у світі – Греммі. Заповітні грамофони цього року вручали в 56-й раз. Я пропоную подивитися у наших сюжетах, як це було та як все відкривалося. Відкривати концерт цього року довірили найвпливовішій парі за версією журналу Billboard – Бійонсі та Джей-Зі. Співачка і репер ефектно виконали трек «Drunk in Love», який увійшов в альбом Бійонсі. Співачка розпочала свій сет одна на темній і задимленій сцені, сидячи на стільці. Після з'явився Джей-Зі, який помпезно прочитав свій куплет. Відзначимо, що популярний репер лідирував за кількістю номінацій цього року. Його ім'я фігурувало 8 разів, включаючи категорії «Альбом року» та «Краще реп-виконання». Ну а тепер про інших номінантів. Новозеландська співачка Лорд, якій лише 17 років, перемогла в одній з головних категорій «Пісня року». Організатори та склад журі відзначили її хіт «Royals». Ця ж композиція отримала статуетку за краще сольне поп-виконання. Одними з головних тріумфаторів вечора стали Майкл Мо і Райан Льюіс, які змогли здобути перемогу в номінації «Кращий новий артист», «Кращий реп-виконання» і «Краща реп-пісня» за трек «The Shop», а також «Кращий реп-альбом» за платівку «The Haste». Танцювальним записом року визнали трек «Zed Clarity». Альтернативним альбомом назвали диск «Vampire Weekend» – «Modern Vampires of the City». А трофей за кращий рок-трек був відданий Полу Маккартні, Деву Гролу, Крісту Новоселичу і Пету Сміту за їхнє спільне творіння «Cut Me Some Slack». У жанрі R&B композицією року була визнана пісня Джастіна Тімберлейка «Partial Love Girl», а серед альбомів відзначений реліз Аліші Кіс «Girl on Fire». Джастін також переміг у номінації «Кліп року» за відео «Sweet and Tie». Окремо хотілося б відзначити головних тріумфаторів премії Греммі 2014. Ними стали французи, електронний дует Daft Punk. Музиканти одразу отримали дві статуетки з так званої «Великої четвірки». Сингл «Get Lucky» став записом року, ну а альбом «Random Access Memories» тепер має право іменуватися альбомом року. Окрім цього, згадана композиція, в записі якої взяли участь продюсер Фаррел Вільямс та гітаріст Найл Роджерс, здобула перемогу в номінації «Краще виконання дуетом або групою», а диск «Random SS Memories» до всього завивав титули «Кращий танцювальний електронний альбом» та «Краще продюсування альбому» – некласичного. Daft Punk також виступили на церемонії зі згаданим хітом «Get Lucky». Під час їхнього шоу до групи приєднався Фаррел та багаторазовий володар Греммі Стіві Вандер. Цікаво, що в арсеналі Daft Punk до цього вже були дві статуетки Греммі, які французи забрали з церемонії ще у 2009 році. Ну а тепер про поп-королеву музики на Греммі 2014. Незважаючи на те, що Мадонна була не номінована цього року на жодну статуетку Греммі, вона все одно змогла привернути до себе увагу публіки, з'явившись на червоній доріжці та, звичайно, виконавши свій номер. Співачка прийшла на червону килимову доріжку церемонії у строгому чорному костюмі разом зі своїм прийомним сином Девідом. В роті у співачки був гриль-аксесуар, який одягають на зуби і активно використовують в хіп-хоп-культурі. Окрім цього, королева поп-музики з'явилася на сцені разом з одним із тріумфаторів вечора дуетом Майкл Мо і Райан Льюіс. Разом вони виконали композицію «Same Love», яка буде присвячена одностатевим союзам. Цікаво, що в активі співачки є 8 статуеток Греммі, а Майкл Мо і Райан Льюіс цього року стали володарями відразу 4 грамофонів, включаючи нагороду в номінації «Кращий новий артист року». І наостанок про дещо особливе. Вчора на церемонії Греммі 2014 відбулася досить цікава подія. На сцені об'єдналися Пол Маккартні і Рінго Стар. Колишні колеги по групі The Beatles вперше вийшли на сцену з 2009 року. Культові музиканти виконали композицію Queenie Eye, яка увійшла до останнього альбому Маккартні. Пол Маккартні і Рінго Стар об'єдналися на сцені Греммі 2014. Цікаво, що і Пол, і Рінго не просто з'явилися на сцені, тримаючись за руки, а й під час церемонії сиділи поруч один з одним. До речі, Пол Маккартні відхопив статуетки в категоріях «Краща рок-пісня» за «Cut Me Some Slack», а краща упаковка коробочної або спеціальної обмеженої версії за делюкс-версію переведення концертного альбому його групи Wings – «Wings Our America». А ось британська співачка Адель виграла свій 10-й трофей за пісню «Skyfall», записану для останнього фільму про Джеймса Бонда. Виконавиця здобула перемогу в номінації «Краща пісня для візуального ряду». Цікаво, що сама Адель на церемонії не була присутня, але висловила своє захоплення,
виразила в Твіттері. «Я б хотіла бути з вами, спасибі за Греммі, вже 10-ту, а що? Всім гарної ночі, іду лягати спати, відчуваю, що потрібно відпочити». Колеги співачки поспішили привітати Адель. «Боже, ти мій 10-та, так ще й у сні», – написала Лілі Аллен. Джесі Джей також відреагувала. «Мої вітання Адель і Полу, заслужена перемога. Відмінна пісня і чудовий фільм». Відзначимо, що в цій церемонії Адель обійшла Coldplay, Джесі Джей, Лану Дель Рей і Регіну Спектор. На цьому в мене поки що все. Я особисто бажаю вам перемог і власних нагород. Ви дивились Music Box News Daily. Тут був я, Саня Димов. Побачимось.